Майже тонну гуманітарної допомоги назбирали вінницькі підприємці для військових в зону АТО. Вантаж вартістю більше як 30 тисяч гривень вирушає туди вже завтра. Це провізія, цигарки, речі, а також на замовлення самих бійців, намети та спальні мішки. Збирала все це у дорогу і наша репортерка Оксана Святенко. Ділитись тим, що мають із захисниками в зоні АТО, у вінничан вже стало доброю традицією. Чергову партію гуманітарки зібрали підприємці. Для Тетяни Нурієвої ця тема надто болить, адже зараз на буремному сході її чоловік. Тож допомогти воякам вважає своїм обов'язком. Вантаж збирали всім торговельним центром, у якому працює. Труси, носки, тому що там немає можливості це все прати. Потім противогрибкові мазі, цигарки. Крупи, макарони, я не знаю, хто там буде це готувати, але консерви такі жесті, те, що не б'ється, фонарики. Ми навіть самі від себе закупили пауербанки, це те, що підзаряджає мобільні телефони довго без підзарядки. Відгукнулись всі без винятку підприємці торговельного центру. На запитання чому, диву даються. А хто-то може не відкликнутися на таке? Вже завтра цей вантаж поїде на Луганщину. Зібрати його – ідея благодійного фонду «Подільська громада». Гуманітарку в зону АТО активісти відправляють вже вдруге. Першу партію завезли на початку серпня. Принагідно з'ясували, що необхідно захисникам. Серед іншого отримали замовлення на спальні мішки, каремати та намети. Хлопці попросили 25 палаток. Це то якась невеличка мінімальна кількість, яка їм потрібна для того, щоб могли розміщатися. І, звичайно, попросили якийсь прибір нічного бачення чи тепловізор. На це є трошки проблемне питання, оскільки це досить дороговатісна річ. Тому ми на сьогоднішній день продовжуємо збір ресурсів для того, щоб закупити і те обладнання. Всім миром назбирали до тонни вантажу – більше як на 30 тисяч гривень. А невдовзі в зону АТО з Вінниці відправиться наступна велика партія гуманітарної допомоги. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».